Волонтери міжнародної благодійної організації у Смілі безоплатно стерилізували близько сотні безпритульних тварин. Це міжнародний благодійний фонд з головним офісом у Австрії, в світі більше 20 офісів в різних країнах. В Україні працюємо з 2012 року, коли розпочався чемпіонат світу по футболу. Приїхала наша організація, точніше весь світ спочатку звернув увагу на Україну, і було помічено величезна кількість безпритульних тварин. Тоді наша організація приїхала до України для того, щоб припинити насильство над тваринами та вбивство їх, тому що це була для України тоді, єдиний вихід з ситуації. Приїхала благодійна наша організація та почала гуманним чином намагатися справитися з проблемою безпритульних тварин. Європейський досвід. Так. І почалася саме стерилізація з Києва та з інших великих міст України, де мав провестися чемпіонат. І благодійний фонд побачив, що не тільки в тих містах такі проблеми, а й по всій Україні. І ми вирішили залишитися. Зібралася команда вже з українських представників, які перейняли досвід європейців. І вже, я ж кажу, з 2012 року ми постійно подорожуємо з міста у місто та продовжуємо дану роботу. В Смілі команда працювала в складі 5 осіб. Це був ветеринар, 2 ловці. Один із них Олександр, я адміністратор та робітник за догляду за тваринами після операційний період. На зустрічі з представниками місцевої влади вже в останній день роботи у Смілі волонтери відмітили, що у місті надзвичайно велика кількість безпритульних тварин, але спільними зусиллями проблему можна таки вирішити. Настільки величезна кількість безпритульних тварин ми вперше бачимо таку ситуацію в Черкаській області. Дійсно, тварин дуже багато диких тварин. І робота, звісно, проводилась до нашого приїзду, ми бачимо, але не в такій кількості, як потрібно. За період нашого проєкту, а це було 9 робочих днів, було стерилізовано близько 90 тварин. Із них велика кількість було вагітних тварин. Тому, провівши певні якісь підрахунки, ми можемо зрозуміти, що ми запобігли збільшенню кількості цуценят на вулицях міста, це на тисячі просто підрахунки йдуть. Перш за все, хочемо подякувати місту за теплий прийом, тому що дійсно і місце для роботи, що є одним із ключових моментів, було дійсно хорошим, тому що було тепло тваринам. Тварини в зручних і комфортних умовах перебували у нас після операції. І місце для проживання команди та харчування було на найвищому рівні. Ми дійсно за це дякуємо, тому що комфортні умови для життя – це запорука гарної роботи, гарного настрою. Ось. Завдяки волонтерській організації міста ми змогли потрапити в ті місця, де дійсно кричуща ситуація. Ми змогли відпрацювати і центр міста, і території шкіл та лікарень. Багато таких відомих районів міста, я точно не знаю, як вони називаються, можливо, потім Анастасія розкаже. Так. Ми відпрацювали, і дійсно диких тварин, я думаю, що 60-70% по місту ми відловили. Важливо, щоб робота далі була продовжена, тому що ми зробили так немалу кількість, але якщо це припинити, воно все повернеться на круги своя, як то кажуть. Ловцы отлавливали в первую очередь тех животных, которые не идут в руки даже волонтерам. То есть без представителей команды отловить, стерилизовать и вакцинировать от бешенства этих собак было бы просто невозможно, нереально. Ловцы, я видела своими глазами, я ездила ежедневно с ребятами, это действительно профессионалы, они отлавливают животных, которые просто на 5 метров к себе не подпускают никого. То есть в приоритете это, конечно, были дикие животные и самки, которые были уже в состоянии беременности. То есть что это нам дало? Это нам дало в перспективе уменьшение численности бездомных животных на территории города. Если дикая, несоциальная собака, тогда то мы стреляем наркозом, мы применяем транквилизатор, духовая трубка, то есть, скажем так, как у индейцев в старину. Вот, потому что это бесшумное оружие, то есть и оно мобильное. Вот, мы берем с собой несколько шприцов сразу за раз, и в случае чего, если большое скопление животных, мы сразу в трубку зарядили, и по одному шприцу в каждую собаку. Я думаю, мы закінчимо останні операції, я зможу надіслати і вам, і волонтерській організації всі списки стерилізованих тварин, де буде вказано і дати стерилізації, дати вакцинації від сказу, на випадок, якщо, не дай Бог, якась собака вкусить якусь людину. По номеру кліпси ви можете перевірити дату вакцинації від сказу. І людина вже буде спокійна, що вона не захворіє на таку хворобу. Ось. Тобто ця вся інформація буде передана містом.
Шкода, що жоден ветеринар та жоден ловець не прийшов до нас на практику. Ми завжди основною метою нашої організації є передати свій досвід. По-перше, це показати міській владі, як ми боремося з цією проблемою, ми це зробили. Але, по-друге, потрібно навчити ветеринарів, яким чином ми проводимо, яким методом операції, та навчити ловців, як правильно та гуманно відловлювати безпритульних тварин. Тому що мало в якому місці це вміють робити. І це одне із найголовніших моментів, тому що ветеринар може провести операцію, але якщо тварина дика, не йде до рук, її ніяким чином ти не запросиш до клініки. Ось. Тому ми взагалі і в подальшому відкриті до співпраці, ми запрошуємо ваших представників, якщо є бажання навчитися, в будь-яке місто можете приїхати, вони можуть приїхати та навчитися, безкоштовно. Прошу абсолютно. Цей процес треба, звісно, покривати весь міст як можна в більш короткі сроки. И, конечно, работать селами, иначе это никогда не закончится. Мартышкин труд. Мы этим занимаемся, начиная с 2017 года, вот стерилизуем животных, а меньше их не стало. Ну никак, просто. Потому что каждый сезон, осень, весна, у нас появляются не только щенки с города, с сел, но выбрасывают уже даже и собак. И то, что нам, да, вот то, что мы сейчас построим передержку такую же стационарную, и мы можем работать круглосуточно, ну не круглосуточно, а каждый день, потому что у нас всегда была проблема, где передержать животное после операции. Надеюсь, что вот это у нас, действительно, мы не остановимся на этом никак. Мы никак не повлияем на то, что зараз робиться в селах і на психологію людей, які сел привозять, все ж таки вони привозили, привозять і будуть привозити тварин найближчим часом, поки не зміниться психологія людей. Тому я рахую, що перший крок ми зробили. Дай Бог, щоб у нас це було системою. На найближчій сесії Смілянської міської ради ми вже даємо дозвіл на розробку технічної документації під виділення земельної ділянки, ту, яку ми з вами погодили для все ж таки будівництва того притулку для перетримки тварин. Я думаю, що спонсорськими коштами, завдяки вам, волонтерській організації, ви робите велику справу. І сподіваюся на подальшу співпрацю з благодійною організацією «Чотири лапи». Да? Я вам чесно дякую. Я спілкувався з своїми чигиринськими колегами. Мені сказав міський голова міста Чигирина, що просто собак не могли знайти, тому що їх немає такої кількості. Звичайно, порівнювати місто Чигирин територіально по населенню це дві непорівнювані речі. У нас місто в три рази більше, ніж Чигирин. Але все ж таки перший крок зроблений. Я думаю, щоб у нас це перетворилося в систему, в системний підхід до цього питання. Я сподіваюся, що ми зрушили з мертвої точки цю проблематику міста, тому що протягом 5, 4, 3, я не знаю, скількох років у нас цього не проводилося. А те, що ми точечно десь проводили, як ви кажете, Юля, з 17-го року, я рахую, що це було точечно. А сьогодні ми за 9 робочих днів простерилізували більше як 90 тварин. Я думаю, що це результат 60-70%. Тому сподіваюся, що в подальшому, якщо ми хоча б будемо такі акції проводити двічі на рік, завдяки вам, то я думаю, ми через 3-4-5 років вийдемо на той результат, який ми всі разом очікуємо наша громада.